Тільки ліки. Жодних бадів, медичної техніки на кшталт інгаляторів чи тонометрів, ні шприців чи косметики. За ковідну тисячу уряд дозволив купувати тільки лікарські засоби. К сожалению, не входит в перечень препаратов, которые может человек приобрести, изделия медицинского назначения, то бишь это какие-то могут быть пеленки, подгузники, и также не может приобрести биологически активные добавки, косметику в том числе. Будет проходить оплата по двум чекам. Покупці чекали на цю можливість ще з грудня, розповідає провізорка. Періодично навідувалися і питали, коли програмі вже дадуть старт. В аптеках чекали тільки на відмашку Кабміну. І ось всередині грудня на спільному брифінгу Мінцифри та Мінекономіки назвали дату запуску програми. А ще дали роз'яснення, як працюватиме система з обмеженнями за віком. Банки перевірятимуть вік людини саме у момент проведення платежу, тому от важливим фактором є те, що не важливо, коли людина відкрила цю картку, важливим буде саме той факт, чи є людині 60 років на момент здійснення транзакції, на момент купівлі ліків. Перші бажаючі здійснити купівлю ліків за урядовою програмою з'явилися вже під час відкриття о 8:05, ділиться Наталія. Тож, чи працює механізм, тут дізналися самого ранку. Будуть срабатувати на терміналі тільки ті карти, владелець которой возраст старше 60 лет. Это никаких сложностей не возникает ни у сотрудников аптеки, тот, кто будет осуществлять отпуск медикаментов, и у покупателя. Розрахуватись на касі можна електронною карткою за допомогою гаджету, або ж провести платіж спеціальною пластиковою. Такі вже почали випускати деякі українські банки. Незабаром до них планує приєднатися і Приватбанк. Проект розробляється і незабаром буде реалізовано можливість замовити фізичні картки, пластик у відділеннях банку. Вже чекає на пластикову картку є підтримки від Приватбанку Володимир Олександрович. Сьогодні чоловікові не вдалося придбати ліки за ковідну тисячу, адже немає смартфону. Я тільки що хотів купити ліки. У мене є справка, тому що я пройшов дві прививки. В Приватбанку був, щоб хотів оформити, щоб ліки. А у мене не той телефон. Сказали, от зараз тільки програма по смартфону. А коли я говорю, со справкой могу показать. Это, мол, может, подойдете там до 10 февраля. Та серед дніпрян 60+, є ті, хто придбали ліки інтернет-замовленням. Люди програмою задоволені, не згодні лишень з віковими обмеженнями. Я вже їх оформила і йду покупати. Ви якраз за ліком? Да. І можна цю ж програму не тільки тим, кому за 60. Молодих людей теж дуже багато больних, яким і 30, і 40. Тому, якщо було б неплохо, дали б вибір. Наразі програма «Е-підтримки» зарекомендувала себе з кращої сторони. За місяць її існування тисячу защеплення отримало понад 7 мільйонів людей. А от чи вирішить уряд, як використовувати ковідну тисячу тим, у кого смартфонів немає, побачимо згодом. Ірина Кузьміна, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.